кульшують за відсутності коштів. Громадянин Німеччини спонсорував і не може зрозуміти, чому українська держава не може підтримати діяльність цього українського дому. Не вирішена проблема з народним домом у переміщенці, яка тоді була подана, не виконана. Маю на увазі створення єдиного державного органу, про це вже говорив Дмитро Васильович. Правовий статус українця не наповнений відповідними пропозиціями, не передбачено перед представництво закордонних українців Верховної Ради та багато іншого. Я віддам ці пропозиції вам, тільки хочу ще запропонувати комітетові організувати також це на прохання жіночих організацій України, спільне прохання, щоб комітет організував такі ж слухання про наслідки відтоку з України робочої сили, зокрема жінок фертильного віку, які могли би вирішити демографічну ситуацію в Україні. Дякую вам. Називається «Жінки та міграція». Разом з Ластрадою ми відповідний захід провели, достатньо серйозний. У нас в комітеті є достатньо кількість приміщень. Будемо її розповсюджувати для ознайомлення іноземних громадян, щоб якомога більше потім приїхали її на Євробанк.